церкві архістратега Михаїла сьогодні особливо людно. Прихожани святкують храмове свято. Літургія зібрала чимало священників. Святкову службу відправив єпископ-помічник Львівської архієпархії правосвященний Володимир. Пасхального обіду є гарно свято. Господе, помолімся! Святий архістратиг Михаїл – ангел-цілитель у християнській традиції, а також захисник, патрон вояків і лицарів. Його часто зображують у вигляді воїна, який перемагає змія. Він подолав змія, змія зла. От саме то його величність в цьому заключається. Хочеться, щоб він тим своїм священним мечем відсік від наших нас, від всіх ворогів, які нападають на нашу ту нещасну і Богом дану нам землю. Нехай нас Бог береже. Храм архістратига Михаїла збудований при монастирі Святого Йосифа, тому для монахинь цей день також особливий. Сила Божа є понад усе, бо святий Михаїл – це його гасло, хто як Бог, так? Хто може бути сильніший за Бога, які труднощі, які проблеми можуть бути сильніші за благодать Божу, за любов Божу до людини. А ще з архістратигом Михаїлом пов'язано чимало народних прикмет. Я знаю, що на Михаїла падає завжди перший сніг. Починається зима. Кажуть, що архістратиг Михаїл має приїхати на білому коні, а вчора якраз був сніжок. Так що, мабуть, природа, може, там небеса нам послали і цей. Сніг у цей день до щедрого врожаю, кажуть люди. А якщо на Михайла ніч ясна, то буде зима сніжна та красна. Оксана Ротко, Іван Мазуренко, Правда наживо, телеканал НТА.